Сердечно вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Завтра праздник на честь святої Живоначальної Троїці, Отця і Сина і Святого Духа, Святе Церква молитовно прославляє нашого Творця і промислителя, який єдиний по божеству, але має три лиця. Лисе Отчі, лисе синовні, і лице Святого Духа. Тайна Троєчного Божества була зрозумілою і ясною для першої людини Адама, який жив в раю, який був чистий і душою, і тілом, і глибоко проникав тайни розуміння Божої природи. Господь відкриває нам цю тайну і сьогодні. На сторінках Святої Біблії. У першому вірші першої голови Біблії говориться, спочатку Бог створив небо і землю, земля ж була невидима і пуста, і Дух Божий носився над водою. У цьому вірші вже згадується про третю поста святої Живоначальної Троїці, про Духа Святого. Далі йде розповідь про творіння світу, і в цій розповіді говориться вже про другу поста святої жогоначальної Троїці, про Сина Божого. І сказав Господь, нехай буде світло і стало світло. Перший день творіння і сказав Господь, нехай буде твердь, і було так. У другий день Господь сказав: Нехай зберуться води. В одне місце і явиться суша, і було так. Третій день Господь сказав: Нехай суша. виросте з себе траву, зелень і всяке дерево плодоносне, і було так. Четвертий день Господь створив небесні світила. Сказав: Нехай будуть світила на тверді небесні, і було так. У п'ятий день Господь створив. Риби, всі тварини, які знаходяться у воді. І сказав Господь, щоб вода призвела всяку душу живу, присмикаючихся риб, і було так. В шостий день Господь сказав, щоб земля призвела душу живу тварин, гадів, звір, звірів, і було так. Все це, оця розповідь про творіння Боже, Господь сказав Слово, і воно стало ділом. Тобто це, цю, тут говориться про Сина Боже, Слово Боже. Син Боже це є Слово Боже, через яке Отець створив видимий і невидимий світ. А коли мова йде про створіння людини, то там вже прямо говориться про святу живоначальну Троїцю. Там сказано, що була нарада святої Троїці перед творінням людини. І Господь сказав: створимо людину по образу нашому і по подобію нашому. Це множинне число говорить про те, що тут говориться не від єдиного числа, а від множинного числа. Тут прямо говориться про святу Троїцю. Ще багато говориться про святу Троїцю в історії з праведним Авраамом. Авраам жив неподалеку від міст Содома і Гомори. І один раз Господь з'явився Аврааму в виді трьох мужів. Авраам, який розумів тайну святої Троїці, побачивши трьох мужів, він підійшов до них і поклонився їм і каже: Владико! Як до одного звертається. Якщо я знайшов благодать перед очами твоїми, то не пройди мимо раба Твого. І ці три мужі війшли в шатер Авраама, він їх пригощав, і потім Господь відкрив Аврааму, що, він, що куди і для чого він іде, що Господь йде в Содом і Гомору, тому що беззаконня тих людей вже перевисло міру їхнього, ну, їхньої користі. Якщо вони будуть так далі жити, вони просто самі себе знищать. І Господь про це сказав Аврааму, і Господь пішов туди, щоб дати їм ще один шанс покаяння. І Авраам, почувши це, почав з Богом вести діалог, і знову він звертається до Бога як до одного, до Тьох звертається як до одного. Каже, Господи, якщо там буде 50 праведників, то невже ти погубиш цих 50 з усіма беззаконними? А Бог сказав ні. Якщо буде 50 праведників, всіх помилую. Авраам почав спускати планку і почав говорити те саме, а якщо буде 45, а потім, якщо буде 40, а потім буде 30, потім буде 20 і дійшов до 10. І Господь каже йому: якщо буде 10 праведників, то раді них я помилую всіх. Але там не знайшлося 10 праведників, там знайшлося тільки 4 праведника. Лот, племінник Авраама, його дружина і дві дочки. Навіть за ті, яких Лот кликав з собою вийти з Содома і Гомори, вони відмовились, не повірили йому і загинули з усіма. У цій історії зустрічі Авра... Авраама з Богом, ясно говориться, що Авраам розумів троєчність божества і до тих мужів завжди звертався як до одного владико і Господи. Новому заповіті про святу живоначальну Троїцю говориться вже набагато більше і ясніше. Спаситель, це другий постах святої живоначальної Троїці, який прийшов на землю і прийняв на себе людську природу, жив серед нас, повчав нас, в своєму слові багато разів згадував, що є Отець Небесний, що є син, якого Він послав на землю, і є Святий Дух. І в новому заповіті було не тільки вчення про святу Троїцю, було явління святої живоначальної Троїці. Коли Спаситель хрестився в Йордані і виходив з води, то відкрилося небо, і Дух Божий в, виді, в тілесному виді, в виді голуба, спустився і спочив над ним. І почули голос Небесного Бога Отця, який сказав. Це є син мій возлюблений, в якому моє благовоління. Це було явління святої живоначальної Троїці. Господь створив все, що ми бачимо навкруг нас, все, і що й не бачимо, все створив, що існує. І на кожному творінні Господь поклав печать Троїчського божества, самим таким зрозумілим творінням, в якому дуже ярко, очевидно і зрозуміло. Виражено печать святої живоначальної Троїці це є сонце. Сонце собою представляє круг, небо, шар, від якого виходять промені світлу. І ці промені світла освічують землю, все творіння, і з тими променями сходить тепло, сонячне тепло, яке зігріває землю і робить її плодовитою. Круг. Представляє собою образ небесного Бога Отця, промінь світла, який постійно виходить з цього кругу, представляє собою образ Сина Божого або Слово Боже, а тепло, яке несе собою промінь, яке виходить з сонячного круга, є образом Духа Святого. Це є одна особистість, але три дії, три прояви. Так Бог є один по божеству. А Троїчний палець. На Кожному творінні є печать троєчного Божества. Саме ярка печать троєчного божества є на людині. Кожна людина прикрашена божественним образом. Ну, це одне і те саме це є печать троєчного божества. В чому суть божественного образу? Це розум людини. Розум людини має властивість постійно народжувати думку. Ми цю свою думку, коли озвучуємо і передаємо її до іншої людини, то ми цією думкою можемо заставити людину, куди піти, що зробити, можемо себе заставити, що зробити. Розум це є образ Небесного Бога Отця. Думка, яка постійно народжується від розуму, це є Слово Боже або Син Боже, який постійно народжується від Отця. І та енергія, та сила, яку несе собою думка, вона. Являється образом Бога Духа Святого. Так що кожна людина має в собі образ троїчного божества. Тільки піклуймося, дорогі брати і сестри, щоб цей образ, який, троїчного божества, яким ми маємо в собі, щоб він був не Коли він не пошкоджений, то думки, які народжуються від нашого розуму, несуть з собою добру енергію, світлу енергію, яка просвіщає нас. Яка умиротворяє нас, і яка сіє мир, любов, злагоду, терпіння навкруг нас? Нехай Бог благословить всіх нас.